Ну, я вам скажу добрий день, звичайно. Радий всіх вітати в прес-центрі «Накипіло». Неймовірна кількість народу, і це вкрай приємно, бо дуже цікавий проєкт. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, на що я тут, бо я думаю, що шановні наші гості, власне, можна сказати, команда цього проєкту просто чудово справиться зі своєю ролью. Ну, менше з тим. Трішечки я буду так модерувати і направляти. Одним словом, ми раді вас вітати в прес-центрі «Накипіло», всіх присутніх, всіх, хто дивиться нас на нашому YouTube-каналі, на презентації чудової серії про незламні українські прифронтові міста. Серія називається «Книга мандрівка міста». І, від мене буквально декілька слів. Вона присвячена деякій кількості міст, і про які більш детально Ірина розповість. І унікальність в цьому проєкті, а слово унікальність, знаєте, от журналісти якось намагаються уникати, тому що куди не кинеш, про що не скажеш, воно здається завжди унікальним. Насправді це дійсно унікальний проєкт, бо він складовий такий з двох частин. Унікальний проєкт. Унікальний проєкт. Унікальний. Так. Найунікальніший. Най, супер. Просто, да. Бо це, по-перше, і книжка, як ви можете ось тут побачити, або ось там побачити. А відразу, випереджаючи, може, ваші питання і навіть бажання, я скажу, що, на жаль, поки що її не можна купити, бо вона тільки їде і застрягла десь там на кордонах. Але доїде. Так, Ірино? Ну, точно, не зовсім доїде. На кордонах, але вона вже прям... Вона буде, вона обов'язково буде і в нашому рідному місті, так що можна буде, звичайно, її купити і насолоджуватися. А друга частина цього проєкту – це взагалі просто фантастика, бо такого не вистачає. Це мультфільми. Мультфільми про міста, прифронтові міста. І, на мій погляд, це те, чого не вистачало і не вистачає, і що треба було робити дуже давно. От, щодо Харкова, то знаєте, може скластися таке враження, що ми доволі багато що знаємо по місту, бо ще до Великої війни, я думаю, тут майже всі присутні про це знають, з'явилася у Харкові купа екскурсій різного штибу, різного рівня, різного рівню історії легенд, так би мовити. Дехто, я тут бачу, навіть водить ці екскурсії. Вітаю вас, Михайло Михайлович. Але насправді це тільки краплина в море того, що можна було б і варто знати про наше місто. Бо якщо ви захочете знайти книжку про Харків, а особливо історичну книжку про Харків, та й не тільки дитячу книжку про Харків, гарантую вам майже 100%, що, на жаль, ви її не знайдете. Бо як тільки з'являється, дуже, вкрай, я б сказав, рідко це відбувається, вони просто, знаєте, як гарячі пиріжки розлітаються. А якщо ви хотіли би дітям знайти таку книжку, тут взагалі доводиться тільки розводити руками, і тепер цей проєкт цю ситуацію виправляє. Отак, я трішечки, так можна сказати, почав привідкривати завісу і сподіваюся, що впевнений навіть, що, звичайно, найкраще про проєкт «Книжка-мандрівка міста», власне, Харків, розповістять люди, які причетні до створення цього проєкту. І я з радістю представляю Ірину Тараненко. Вона засновниця креативної агенції Green Penguin, і одна з авторок ідеї, чи авторка ідеї. Ірино, будь ласка, вам слово. Дякуємо. Дякую дуже, Филипе, за такий вступ надихаючий. Дуже рада вас всіх бачити. І насправді, вибачте, будь ласка, що не всім є де сісти. Ми не очікували, що так багато прийде людей. Я надзвичайно щаслива бути сьогодні тут. І чому ми починаємо саме з Харкова? Тому що Харків теж моє рідне місто. І я прожила тут 23 роки, ходила в дитячий садок, в школу, закінчила університет. І, в принципі, це моє найулюбленіше місто. І, звичайно, цей проєкт не міг не розпочатися саме з книжки про Харків. Ось. А скільки наш проєкт, він, в принципі, можна сказати, що сталий. Йому вже 7 чи 8 років. Ми починали його з книжки нашої першої, яка називається «Книга мандрівка Україна». І потім цей проєкт переріс в щось, напевно, більше. Можна сказати, що це крос-секторальний проєкт. Один з небагатьох в Україні, який на перетині і аудіовізуального мистецтва, і літературної справи. І не можна сказати, що
ці книги, це таке, ну, сидячи поруч з Сергієм Жиданом, казати про те, як писати книжки, ну, це не наша парафія, тому що ми трошки по-іншому працюємо. Ми працюємо в форматі едютеймент, тобто ми намагаємось знайти щось найцікавіше і подати це не банально, подати це так, щоб зрозуміла шестирічна дитина і Нобелівський лауреат. І ми ставимо собі її на меті працювати з такою живою, жвавою розмовною мовою і намагаємось відкривати щось нове. І, власне, після того, як ми зробили першу книжку, ми продовжили далі і зробили мультфільми. І виявилось так, що вони були на часі, виявилися дуже актуальними, і зараз вони включені у всеукраїнську школу онлайн, і, в принципі, ютуб-канал «Книга Мандрівка» є одним з топових українських україномовних каналів. Тобто він був україномовним від початку, від народження. І, в принципі, п'ятий президент України, шостий президент України, перша леді рекомендують цей проєкт в якості навчального посібника також. Також ми дуже горді тим, що дуже багато освітян його підтримують, дуже багато мультфільмів показують на уроках, дуже багато вчать, наприклад, Україну. І коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були вражені, скільки людей нам написали про те, що вони дивляться книгу «Мандрівку», і деякі навіть брали з собою з Ірпеня, з Бучі. Були такі приклади, коли вони казали, що ми хочемо взяти щось своє українське. Тому ми зрозуміли, що ми хочемо якомога більше розповісти ще про наші незламні міста. Так, і народився проєкт «Книжечка Мандрівочка». Ми його назвали так, щоб сказати, що це наш такий міні-формат, тому що такі великі книжки створюються більше року, і вони дуже великою командою створюються, і ми вирішили все ж таки зробити щось більш концентроване і децентралізоване, так можна сказати. І перші шість книжок це про, дійсно, про прифронтові незламні наші міста. Відкриває цю серію «Книга Мандрівка Харків», потім будуть ще про Чернігів, Миколаїв, Запоріжжя, Суми та Київ. І, в принципі, якщо коротко сказати, про що ця книжка, то це абетка, і кожна літера – це ДНК або риса цього міста. Ми намагалися показати це місто таким, яким воно дійсно є, і, наприклад, кожне місто в нас дійсно є, Филипе, вибач, унікальним, тому що, наприклад, Миколаїв, місто корабелів, там ми там концентрувалися на такій темі. Харків в нас вийшов таким, що ми навіть коли з Сергієм обговорювали, що дуже багато людей, але Харків – це дійсно місто талановитих людей і місто науковців, місто нобелівських лауреатів. Тому, напевно, ця книжка, в якій найбільше сконцентрована кількість людей. Ну, можливо, там Сергій більше там додасть вже про це. Ну, якщо коротко, то, напевно, якось так. Ну, можна ще повторити, завдяки кому, яким партнерам цей проєкт є? Так, звичайно. Нашим постійним партнером, в принципі, тим, хто підтримував з нас з самого початку, є USAID. Ми отримали перший грант, вони повірили відразу в нас, коли ми створювали мультфільми. І, в принципі, протягом 7 років нас підтримують. Також завдяки їм вийшла ще попередня книга «Мандрівка нескорені» і 20 мультфільмів. Тому ми дуже сильно їм вдячні. Також серед партнерів проєкту наш перевізник «Укрзалізниця». До речі, вперше вони будуть презентувати бібліотеку у вагонах, і ми дуже тішимось тим, що там будуть представлені саме книжечка «Мандрівочка про міста». Ось також партнером є «Київстар телебачення», «1+1». Дякуємо також Моршинській, яка підтримала нас водичкою сьогодні, і вас. Якщо що, там, будь ласка, беріть, пригощайтесь, там смаколики є, вода, лимонад. Бачите, яка унікальна ситуація. І також дякуємо «Накипіло», тому що без вас, ну, взагалі ніяк. Тому що ми спочатку планували в «Укрзалізниці» робити. Але коли побачили просто потім, ваш краще. Простір, все, влюбилися відразу. Тому що це унікальний простір, ми ж це зрозуміли. Дякуємо щиро пані Ірині. Можна буде ще запитання поставити, як і Сергій, звичайно. Але я хочу піти далі, звичайно, з вашого дозволу, запропонувати, власне, подивитися одну із складових цього проєкту анімаційно. Ну, тобто подивитися мультик про наше незламне місто. Будь ласка.
Дякую. Від мене персонально окремо подяка авторам за сявки і тримпель Горлянко. Це супер, мені здається. Це ж харківське. Так. Це по-перше. А по-друге, ну якось не очікував, чесно кажучи, що Барвашово стане таким містоутворюючим центром тяжіння, я б сказав, який розпочне взагалі ролик про Харків. До речі, оцей мультик і ще кілька серій, які вже є про наше місто. 34, да, здається, якщо я не помиляюсь. Мультфільмів? Про Харків, власне. Ні, про Харків. Мультфільмів? Так, мультфільмів. Ну, є про Кнорозова, є про Мечникова, є оцього... Варвару Каринську. Каринську точно, ну, чотири принаймні ось з цим. Точно, всі кажуть, що найбільше про харків'ян. І плюс... Не знаю, як так вийшло. Слава Богу, так тримати, мені хочеться сказати. Всі ці мультфільми і про Харків, не тільки про Харків, про Чернігів, можна подивитися на YouTube-платформі. Власне, вона так і називається, книжка «Мандрівка», але «Україна». Бо там всі серії, і, між іншим, вони зібрані в один такий ролик, взагалі дуже зручно дивитися. І я мені до речі, цікаво, Павлу тут треба теж подякувати за ручку. Я хотів спитати, чи дізналися голос, пізнали чи ні. Так, Олег Михайлюта Фагот озвучував, не знаю, пізнали, не пізнали, дуже класно. Озвучував, я так розумію, що для кожної окремої серії свого актора підбирали. Так, але Харків вийшов 100% харківським, тому що в Харкові все спрацювало. І письменники з Харкова, і озвучка з Харкова. Не у всіх містах так вийшло. Менш тим, для книжок також підбирали, запропонували писати українським письменникам. От Ірина Карпа, я знаю, також була. Ну, а про Харків, звісно... Ірина Карпа, до речі, дуже хотіла теж Харків. Але ми сказали, Ірина, ну, вибачай. Вже зайняте місце. Тому вона та взяла суми. Так, і автор тексту для книжки про Харків сидить тут, Сергій Жидан. Будь ласка, Сергій, слово тобі. Доброго дня. До мене, коли звернулися з пропозицією, то, власне, єдине питання, єдиний сумнів був в тому, коли це все зробити, тому що ми тоді були в турі, в дорозі із музикантами, але дуже хотілося долучитися до цього проєкту, тому що, як на мене, проєкт надзвичайно цікавий і оригінальний, і на часі. Тому книжка писалася в перервах поміж виступами, саундчеками і автограф-сесіями. Сподіваюся, це не відбилося на якості тексту, тому що все це робилося передусім з великою любов'ю до міста, з великою ніжністю. Хотілося як підкреслити якісь позитивні стереотипи про Харків, так і затінити негативні стереотипи, які, мені здається, давно не на часі і від яких слід відмовлятися. Тому що так чи інакше ми розуміємо, крім якогось академічного розуміння, і якогось суто фахового уявлення про кожне з наших міст, є ще уявлення популярне, масове, в хорошому сенсі, без жодної негації, без жодного приниження. Так чи інакше, ми отримуємо інформацію про ті чи інші геолокації, виходячи передусім з наших якихось стереотипів, і про Харків теж було і є багато стереотипів. Мені здається, дуже правильно, дуже важливо, щоб ці стереотипи були україноцентричними, проукраїнськими, і щоб вони дійсно працювали і на місто, і на єдність нашої країни. От ми намагалися саме так із командою підібрати наші символи і літери нашої харківської, української харківської абетки. Дуже дякую, Сергію. Ну що ж, я думаю, що основне, принаймні, те, що хотіли сказати автори, вони це зробили, і тепер у вас є, знов таки, яка? Унікальна, звичайно, можливість поставити питання нашим гостям. Будь ласка, і колеги, і журналісти, і присутні, якщо бажаєте щось запитати, то піднімайте руку, добре, і я вам надам слово, ви поставите своє запитання. Є бажання у вас? Ну, тоді я розпочну, а ви поки що підготуйтесь подумати. Сергій, до тебе питання з того дозволу. Ти сказав, що вирішив деякі стереотипи, які вже не на часі, так прибрати, затушувати. А що саме за стереотипи такі? Ну, дивись, щоб якось... Ну, давай візьмемо, скажімо, зосередимося на останніх 30 роках, на роках нашої незалежності. На 33 роках та нашої нової історії, історії нашої незалежності. Тому що це те, що от у нас перед очима, це те, що можна зараз намацати руками, сліди і присутність цих стереотипів. Так чи інакше, ми розуміємо, що про Харків створювалися два зовсім різних наративи, які часто не те, що не могли вжитися разом в одному просторі, інформаційному, чи культурному, чи політичному, а й суперечили один одному, витісняли. І, скажімо, те, що це, власне, наратив Харкова першої столиці, який, ну, будьмо відвертими, згадаємо 90-ті роки, він багатьма харків'янами підтримався, тому що це подавалося як щось позитивне, як частина нашої історії, тому що Харків був дійсно певний період столичним містом, столицею Радянської України.
Просто коли про це говорилося, це поняття, це означення радянської України, воно виносилося в бік, і на нього не завжди звертали увагу. А насправді це і є ключовим, тому що Харків був столицею саме червоної соціалістичної України, яка великою то мірою була переможцем Української Народної Республіки, тобто переможцем проєкту української незалежності. Фактично це було протиставлення самій ідеї української незалежності, української самостійності. Себто так чи інакше ми підтримували, і нам нав'язався стереотип Харкова як міста, яке фактично перетягує на себе ідею незалежності, ідею столичності. І це такий ніби квазі-проект, який можливий лише в контексті російської радянської імперії. Поза ним ніякої червоної столиці бути, ясна річ, не могло. Мені здається, це справді шкідлива була річ, яка довгий час у нас була, вона домінувала. Тобто це сприймалося навіть часто поза політикою, поза ідеологією, як щось таке культурологічне. Це приводом для гордощів навіть. Це було для багатьох харків'ян приводом для гордощів. Хоча, якщо подивитися серйозно і спробувати згадати історію, згадати, як створювався, проголошувалася столиця Червоної України в 19-му році, то, ясна річ, все це робилося на кістках УНР і всупереч принципам ідеї української незалежності. Ясна річ, що від цього стереотипу слід відмовлятися і про нього слід давно забути, як про щось таке, що в принципі. В принципі, суперечить логіці і природі речей. Сергій, а які елементи харківської історії ти ключові вибрав для книжки саме? Ну, дивись, ясна річ, що ми намагалися подати історію Харкова і, власне, якісь локації, і цю галерею великих харків'ян, харків'янок більш-менш об'єктивно. Але в нас був фактор дуже посутній, принциповий, і, власне, він був конструктором, і він нас великою мірою стримав. Це абетка. Тому що на літеру А можна було обрати лише одну локацію або одне прізвище, на літеру Б можна було обрати щось одне. І ясна річ, що це в чомусь стримувало, в чомусь обмежувало, а в чомусь, навпаки, примушувало нас виявляти креативність і шукати якісь цікаві шляхи, цікаві знахідки. Тому, якщо хтось не знайде тут свого улюбленого будинку, свою улюблену вулицю чи свого улюбленого персонажа, ви, будь ласка, не ображайтеся. Це для вас лише можливість створити свою власну книжку і вписуйте туди, кого хочете. Ми вписали, кого ми змогли. Ясна річ, що тут є якісь речі, є якісь концепти, які можуть викликати запитання. Наприклад, є літера Г, наша українська з хвостиком. Да? Прекрасна, чудова літера. І ми довго думали, що можна подати на літеру Г, і, чесно кажучи, не знайшли нічого такого. Можливо, зараз хтось вигадає щось таке, або згадає щось таке, що лежало на поверхні, а ми не помітили. Я згадав, що на початку 90-х років ми при Харківському літературному музеї робили незалежну, наприкінці 90-х років робили незалежний часопис, який називався «Гігієна». Мій співредактор в цьому журналі Ігор Бондар-Терещенко робив макет, і він написав слово «гігієна» через дві літери «Г». Тобто він в одному слові зробив дві помилки. Але це стало такою фішкою цього журналу. Ми й далі видавали його з двома літерами, як «гігієна». І це така певна помилка, закладена в назву, вона додала якогось свого шарму. І ми, власне, означили на літеру «Г» журнал «Гігієна», але не сам журнал, а, в принципі, феномен харківського українського самвидаву 80-х-90-х років, яка ця субкультура, яка виростала тут, яка фактично існувала паралельно з офіційними державними культурними якимись інституціями і проектами. Ви хочете додати, Ірино? Ні, насправді я хотіла сказати, що Сергій справився просто надзвичайно класно, тому що не всім вдалося в інших містах написати про всі літери. А тут навіть є літера «Ї». І у вас може бути питання, хто ж на літері «Ї». Так, абсолютно. Це якраз на поверхні лежить, але цікаво, вгадаєте чи не вгадаєте? Тільки не підглядуйте, будь ласка. Давайте вам це питання, бо у мене є також, не відповідь, а варіант. Але, може, ви хто? Йогансен звучить. Майк Йогансен. А «Ї»? Ну, це взагалі дуже просто, і це очевидно, це велосипед «Україна».
А, навіть так. Тобто, головне, не завжди, ну, щоб вона стояла на початку. Так, я ж говорю, це якраз стосується того, що ми були обмежені абеткою, і були якісь символи міста, історичні, культурні, від яких не хотілося відмовлятися, які обов'язково хотілося згадати, але, ну, наприклад, там на літеру «С» у нас є і сковорода, і слово, і ще багато чого. Салтівка. І Салтівка, безперечно. Та суто наша харківська. І в цій книжці є і сковорода, і будинок слова, і Салтівка. Вони всі три на три різні літери. Супер. Це певна гра, це певний конструктор. І до цього не слід ставитися як до академічного видання, мені здається. Слід ставитися з іронією і, знову ж таки, з любов'ю і ніжністю. І, знову ж таки, от можуть бути такі питання, чому когось немає. Тому Йогансен, наприклад, є, а Хвильового, здається, у нас немає, так? Немає. Хвильового, на жаль, немає. Це не означає, що ми не любимо Хвильового. Ми його дуже любимо, але у нас на літеру «Х» було щось інше. Ну, власне, ми зробили так, да, що все це у нас доволі пов'язано. Мені здається, власне, картина і ця мапа і історична, культурна Харкова, яка є в цій книзі, в цьому виданні, вона вся взаємопов'язана, і, в принципі, там немає речей, які би якось випадали з цієї книги. І «Велосипед Україна» абсолютно природньо, гармонійно сусідить із Майком Йогансеном, а «Тремпель» із журналом «Гігієна», а «Мудрий», Ярослав Мудрий, який тут представляє на юридичну академію із Григорієм Сковородою. До речі, Хвильового ми згадали там, де будинок слова. Так, тому так, він там згаданий. А знов таки, ну, я впевнений, що якщо б автором був будь-хто, окрім тебе, на букву «Ж», він би написав «Ждана». Що я тут? Мушу признатися. Так. Мені дуже незручно. Серйозно? Ірина, скажіть ви, будь ласка. Ні, це я настояла, скажімо так. І ми навіть сказали Сергію, якщо хочете, ми самі напишемо. Ну, і потім запропонували, що будуть Джедани собаки. Так мені здається, просто факсиміле треба робити було в кожній книжці. Ну, я насправді, чесно кажучи, Ірино, підтвердіть, будь ласка, це, тому що, ну, з мене будуть сміятися, що я відмовлявся і не хотів дуже, щоб в книжці, яку я пишу, я писав про себе. Ні, насправді так і є, тому що, ну, Сергій бренд-амбасадор міста і великий письменник вже наряду з іншими, та, яких ми згадували в книжці. Тому тут без питань. Я думаю, що жодного питання не буде, чому на букву, на літеру «Ж». Я Сергій. Ну, мені принаймні здається, що у присутніх тут, власне, жодних питань з цього приводу. Іро, і теж питання до вас. От, щодо мультика, правда, як ви тут, мультик все ж таки 3 хвилини, не знаю, як про інші міста, але все одно він повинен бути дуже короткий, дуже стислий, влучний. От чим доводилося жертвувати, так би мовити? Як обирали взагалі? Це взагалі дуже складна така історія, тому що коли ми починали робити ці мультфільми, і коли народилася в мене ідея робити мультфільми на реальних подіях. І ми вирішили, що ми будемо фільмувати, але у жанрі анімації розповідати про видатних українців, або видатні події, або видатні міста, або щось інше. І в нас відразу була така мета, що ми робимо 3-4 хвилини. І це є така складність і, напевно, талант сценариста, щоб, ну, вміти написати за 4 хвилини головне. Звичайно, ми не можемо розповісти про все, тому що, ну, про таке місце, як Харків, можна годинами розповідати. Та. Але ми намагалися концентруватися на чомусь одному, і потім якось це розкривати, і, в принципі, ми вже 5-й рік працюємо з таким форматом, ми його вже гарно знаємо, ну, і Харків все ж таки моє рідне місто, тому тут було трошки простіше, ніж в інших містах. Ну і знов таки хочу нагадати, що на YouTube-платформі проєкту «Мандрівна книжка Україна» можна подивитися оці мультики, і харківський також, звичайно. Ну що ж, дозріли до запитань власних, дорогі гості? Ну, будь ласка, давайте, я мікрофон вам дам. У мене таке питання. Я Дарія Чеботарьова, Харківський університет радіоелектроніки. У мене таке простеньке питання. Що було б на букву «Ж», якби там не вмовили замість ваших думок поставити Ждана? Не було варіантів. Ні, у нас щось було там. Ні, ми ще. Не було. Не було, так? Не було. Ми відразу коли. Ні. Ні. Журавлівка, наприклад. Наприклад, могло бути Журавлівка, безперечно. Там багато районів насправді не війшло. Рогань є, Салтівка є. Наприклад, Павлова Поля нема. А що? Жуки, ну, жуків нема. Ну, Вілла Жаткіна могла бути. Основа, до речі, є. Тут і на війна жити.
Це цікава штука. Значить, другий, третій том може... Мені здається, що, в принципі, ця серія, ці книги, вони би могли підштовхнути або шановну команду і шановного Дениса, або, можливо, когось із харків'ян до того, що насправді то можна зробити таку науково-популярну книжку чи енциклопедію Харкова саме. Харкова трішки інакшого і трішки іншого, ніж той, до якого ми звикли, який нам звично показували Харкова, ну, який, будьмо чесними, показаний через оптику Москви. А от саме наш український Харків історичний, архітектурний і культурний, і промисловий, і соціально-економічно-соціальний, це, мені здається, було б дуже цікаво зробити таку книжку. От просто ідея, яка висить в повітрі. Абсолютно. Хто перший зробить, заробить мільйон. Тим більше, що взагалі це дуже-дуже класний такий перший крок для занурення в історію Харкова. Мені здається, що будь-хто, неважливо, дорослий дитина, коли почне читати цю книжку, ну як не піти далі і не шукати більше інформації про людей, героїв і так далі? Так. Знаєш, тут така річ, ти вибачиш, що я тебе перебиваю. Я розумію, що зараз війна, і зараз такі речі, вони скоріше обговорюються більш так от утопічно і футуристично. Ми про це говоримо як про щось, що буде розгортатися і буде реалізовуватися в майбутньому. Але, як показує досвід цієї книги, взагалі цього проєкту над всім цим можна починати працювати вже тепер. Ось ти згадав екскурсії, які були в Харкові, які справді були дуже популярними. Згадав екскурсії Макса Розенфельда, які збирали просто такі маніфестації, які ходили вулицями Харкова, перекриваючи дорожній рух. І Макс просто розповідав про будинки. Тобто він не розповідав там про концепції історичні чи політичні, просто показував будинки, розповідав, що про людей, власне. Про людей, так. А про що це свідчить? Ну, по-перше, це свідчить про талант і веломовність дорогого нашого Макса, але, мені здається, передусім і генерально це свідчить про те, що в харків'ян був і є величезний запит на переосмислення своєї історії. Тому що великою то мірою дуже мало матеріалу. Це попри те, що основа ця історична, вона надзвичайно цікава. Вона строката, суперечлива, глибока. Багато чого в цьому місті відбувалося, багато чого в цьому місті, з того, що відбувалося в цьому місті, визначало події і в цьому регіоні, тобто весь лівий берег України і України в цілому, і будьмо відвертими, і всі ці російсько-радянської імперії. Так сталося, що ми знаходимося в тому місці, яке справді було перехрестям дуже багатьох ідей, подій, наративів, тенденцій, векторів. Ось. І хочеться про це більше знати, хочеться мати про це трішки неупередженішу інформацію і трішки більш об'єктивний матеріал. Відповідно, звідси, я думаю, величезний запит на свою історію, на історію всіх оцих будинків, вулиць і провулків, якими ми ходимо щоденно. І відповідно, я думаю, що це так чи інакше, якщо є такий запит, то буде і пропозиція. А ось якою вона буде, залежить, зокрема, і від того, як буде реалізовуватися ці книжки, як вони будуть іти по межі слухачів і читачів. Коли доїде, я сподіваюся, все нормально буде, да, з попитом. Ну що ж, поки що знов-таки не можна купити цю книжку, але поки що. Але сьогодні у вас є унікальна можливість стати власником однієї з 5 книжок, бо організатори запропонували провести невеличку вікторину. Тож, якщо і той, хто переможе правильно відповісти на питання, йому подарують цю книжку. Єдине, у мене відразу прохання, будь ласка, не кричіть. Всі разом піднімають. Я розумію, що багато хто, мабуть, знає відповідь. Просто підніміть руку, хто перший. Я дам слово. Якщо всі разом піднімуть, ну ми тоді якось там вже за допомогою героїв вирішимо, хто. Можна я лише додам? Будь ласка, так, що, звичайно. Що можна передзамовити на видавництво Старого Лева, можете зайти на сайт, там зараз знижка 50 гривень, і можна отримати вже книжку, я думаю, на наступному тижні. Тому так, що ми бачимо, що вона фізично є. Якщо зараз комусь не дістанеться, будь ласка, на наступному тижні вже можете стати щасливим власником. Отже, увага, розпочинаємо вікторину. Нещодавно український фільм отримав Оскар. Утім, це не перший Оскар в руках, ну, можна сказати, українців. Я б сказав, харківців, в принципі. Харків'янка Варвара Каринська, я думаю, знаєте це ім'я, тим більше вже згадували сьогодні, у 1948 році отримала Оскар. Власне, за що? Підказки. Ну давайте, от ви вже є, секундочку, підказки. Давайте. За костюм.
Правильно, абсолютно точно. І книжка дістається, як вас звати? Юлія Куликова. А я не зараз можу вас попросити двері. Моя в даному випадку помічниця, директорка прес-центру Ольга Каплун, допоможе книжку подарувати. Бери, будь ласка, книжку. І зараз перша щаслива. Так, власниця книжки підніме руку. Ось, да, пані Ользі, ваші опуски. Постер, якщо насправді, можна потім. Якщо що, потім постер можна через. Так, є ще й постер. Я хочу просто від себе додати. Я думаю, що, мабуть, організатори не знали цього. Насправді є ще один харків'янин, який отримав Оскара вже, можна сказати, на нашій пам'яті. Хто знає, хто це? Ну, я знаю Михайло Михайлович, що ви знаєте, само собою. А ще хто, знаєте, ні? Фільмотехнік. Давайте спробуємо. А хто це такий? Він створив. За що? Точно, абсолютно вірно. Пам'ятаєте фільм «Хижак» 84-го року з Арнольдом Шварценеггером? Дивилися? Я думаю, от, власне, за цього хижака Євген Момот, як його звали тут, в Штатах він Юдженом став, він також отримав Оскар. І я думаю, якщо ви не проти, якщо є книжечка, можна також за бонусну таку відповідь. Можна зробити це? Дякую. Да, ще одну. Ну, бо мені здається, це правильна точна відповідь. А хто знає, скажіть, будь ласка, тільки руку, піднімайте руку. Михайло Михайлович, можна? Ну, тому що ви знаєте точно. Михайло Михайлович, він просто підняти. Так. Ви просто опустіть все. Скажіть, будь ласка, хто знає, що означає, як стверджують суто харківське слово «ракло»? Хтось з дівчаток там перший підняв, от я не знаю, справа і зліва. Ну, давайте, ви хто, за Михайлом Михайловичем Красніковим ви стоїте, да, мені здалося, ви раніше. А, голосно. По легенді Бурса Святого Іраклія. Ні. Що означає слово «ракло»? Вор-крадій. Правильно, вор-крадій, да, і книжка, як вас звати? Вікторія, книжка Вікторії за вора-крадія. І так, я відразу хочу сказати, що є така легенда, що реклами стали називати начебто студентів, бурсаків, які вчилися в Бурсі, тій самій, де зараз університет чи академія, да, культури на Бурсацькому узвозі. Забудьте, це маячня, це брехня, бо ніколи в Російській імперії жодний учповий заклад такий не носив ім'я жодного святого, не було ніякого святого Іракля. Іракло – це, як стверджують філологи, а мовознавці, це ромське слово, яке значить не циган, інший. Так що, отака штука. Шкода, що такого питання не було, то вже деталізація. Третє питання. А хто з тих постатей, яких я зараз назву, не творив у Харкові? Не творив, не працював. А. Григорій Сковорода. Б. Лесь Курбас. В. Вибач, Сергію, Сергій Жадан. Г. Володимир Винниченко. Будь ласка. Винниченко, звичайно. І ще одна книжка виходить. Ну, вітаю. Здорово. Так. Наступне, не останнє, між іншим, питання. Ви знаєте, напевно, що біля Харківського національного університету імені Каразіна стоять погрудді тих лауреатів Нобелівської премії, які жили деякий час, працювали. Ух ти! Молодець! Я побачив. Які працювали у Харкові. А скільки їх було? Як звати? Ілля. Молодець, Ілля. Супер! Руку добре піднімати, правильно, але все ж таки і називати також варто. Так. Наступне питання. У Харкові знаходиться найбільше в країні колесо огляду. Я думаю, що всі, мабуть, були там. А який його діаметр? Хто знає? Який діаметр колеса? Отут є підказки, як, власне, і в попередньому питанні. Зараз, трішки збився. Так, отже, діаметр колеса огляду харківського 55 метрів, 100 метрів, 30 метрів або 78 метрів. 78, кажуть. Ні, невірно. Я між іншим, також не знав. Так, да, будь ласка. Ні, будь ласка. Правильно, 55.
Ну тут методом вже наукового тику, що називається. І, здається, останнє питання, ну, про Майдан Свободи, як було не поставити питання. Найбільша площа країни та одна з найбільших в світі. Яке місце займає Майдан Свободи за величиною у світі? І також, ну почекайте, я ще не зачитав, до речі, підказки, я думаю, ви будете вражені. Отже, яке місце займає Майдан Свободи за величиною у світі? А. 20-те, Б. 5-те, В. 12-те, Г. 10-те. А хто ж там першу руку підняв? Слухайте, мені, ну, можна от за хлопчиком, от ви, мені здається, да? 12-те місце. Тут я також, чесно кажучи, звіряюся. Да, ви знаєте, ви праві, як стверджують принаймні організатори. Що ж, величезна подяка всім, хто прийшов, щоб дізнатися, почути про цей тричі, десятиріччя, не знаю, унікальний проект «Книжка мандрівка міста». І, власне, про наше місто, Харків, цей проект починається з нашого міста, тому що виявилося, ну, знаєте, як зірки стали. Мало того, що автори харківці, ну це зрозуміло, ще й Ірина. Ірина також, також з Харкова. Так, так, так. Тож ваші оплески, чекайте, замовляйте, точніше, книжки, і чекайте. Ну і до наступних зустрічей. Сергій, Ірина, дякую вам. Будь ласка, да-да-да. Сергій. Я, можна я мікрофон? А, тут, да, я думаю, що почують. Я рада, що у вас вийшло таке сотрудничество творчесне з моєю дочерью. Вот. І хотіла би, вот теж символічно, Дякую. А Лена участвувала з вами в оранжевій революції. Так, так. Спасибо вам. Дуже дякую. Да, все, дякую. Приїхала в рідне місто. Дякую. Бо сьогодні ні. Он остався в Києві з сильними животними. Надо же кому-то так ухажувати. Спасибо. Дякую. Засмущали. Головне, не зупиняйтеся, будь ласка, продовжуйте. Дякуємо. Дякую. Ну все добре, до наступних зустрічей.